Медичні працівники, які працюють з зразками, підготовлені, повністю забезпечені засобами захисту, повністю мають обладнання, яке дозволяє відібрати зразок, компетентні, продемонстрували нам це рішення. Плюс в них створена при центрі первинної медико-санітарної допомоги мобільна бригада, яка виїжджає за місцем проживання хворого для того, щоб відбирати зразки. Чому мало відбирається зразків? Тому що сьогодні в Миколаївській області значне зниження грипу і грипоподібних захворювань. Немає температур, хворих з температурою, немає хворих з лихоманкою, немає хворих з кашлями. Відкрили буквально спонтанно одну з бригад швидкої медичної допомоги, яка стояла на території підстанції, не знаючи вибірковим порядком, перевірили укладку, оскільки прийшли сигнали, що на Миколаївщині сьогодні в бригад швидкої медичної допомоги немає засобів індивідуального захисту. При нас відкрили ми цю укладку, швидка була укомплектована костюмами біологічного захисту, респіраторами, захисними окулярами і щитками. Це дозволяло їй зробити з тим комплектом три виїзди до хворих з ковід і транспортування цих хворих. Інфекційна лікарня – остання, яка потребує ремонту, говорить заступник міністра з охорони здоров'я. Проте до роботи з хворими на коронавірус готова. Органи місцевого самоврядування зробили сьогодні певну роботу і зараз лікарня перепрофільована, вона готова приймати хворих з коронавірусною хворобою. Поставлено 16 апаратів для штучної вентиляції легень, передбачено бригади спеціалістів-реаніматологів, які можуть приїхати і працювати на цих апаратах штучної вентиляції легень. До кожного апарату підведений кисень, який дозволить пацієнтів перебувати на кисні. Тобто заклад підготовлений, медичні працівники підготовлені. Були питання звільнення впродовж січня-лютого певних медичних працівників. Але головний лікар запевняє сьогодні, що того штату, який в них є, достатньо. Власна влада досі не виділила кошти лікарням на боротьбу з коронавірусною інфекцією. Віктор Ляшко закликав місцеву владу припинити політичні ігри. Моя дія тільки одна. Я закликаю в черговий раз. До боротьби з коронавірусною хворобою не повинні підтягуватись політичні ігри. Ми всі повинні зараз зрозуміти, часу гратися в політику немає. Потрібно приймати рішення швидкі, дієві, які дозволять забезпечити ефективне впровадження протиепідемічних заходів і забезпечити надання якісної медичної допомоги. Я вважаю, що на наступному тижні ми всі ці питання урегулюємо. Я вважаю, що у голови обласної ради буде воля прийняти всі законні підстави для виділення коштів на боротьбу з коронавірусом Миколаївської області. А щодо питання об'єднання, я вважаю, що ми повинні всі розуміти, що любе рішення, що стосується коштів, які йдуть з бюджету, повинні бути виділені в рамках чинного законодавства. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.